Є знижки на Десепт. 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Демонізація ТЦК в Україні – мета російської пропаганди. Саме так Нацрада прокоментувала висвітлення українським ЗМІ діяльності військомі в країні. Крім того, Нацрада озвучила і вимоги до медіа щодо висвітлення процесу мобілізації в Україні. До чого там закликали? Та яких вимог тепер мають дотримуватись українські ЗМІ? Далі в нашому випуску. Вітаю, мене звати Рената Асланова, Україна сьогодні з вами на зв'язку. До вашої уваги останні новини країни та світу. Нацрада з питань телебачення і радіомовлення закликала українські медіа до коректного та професійного висвітлення теми мобілізації та діяльності ТЦК на тлі російської пропаганди. Там зазначили, що ці теми зазнають особливих інформаційних атак через активне фокусування та поширення фейків з боку ворога. Важливо, аби вітчизняні медіа відрізняли правдиву інформацію від російських вкидів та подавали інформацію лише з офіційних та достовірних джерел. Як підкреслили в Нацраді, це є важливим аспектом захисту національної безпеки. Там також зауважили, що метою російської пропаганди є демонізувати ТЦК в очах суспільства, а також посіяти розбрат в країні. Як йдеться в заяві, російська влада заклала у держбюджеті на пропаганду 1,6 мільярдів доларів. При цьому переважно інформаційні зусилля країни-агресора спрямовані саме на українську аудиторію. У Нацраді наголосили, що насамперед пропаганда РФ намагається просувати через медіа дезінформацію, пов'язану з мобілізаційними процесами у нашій країні, а також прагне дискредитувати українські державні інституції і армію. Ворог активно намагається сформувати в українському суспільстві негативне ставлення до процесу мобілізації, демонізації, ТЦК та їх співробітників тощо. Мета такої діяльності – зупинити мобілізацію, розколоти суспільство, посіяти паніку і розбрат, і таким чином знизити обороноздатність нашої країни. Тож Національна рада закликає українські медіа у разі висвітлення якогось суперечливого випадку затримання людини представниками ТЦК максимально обережно використовувати цитати, бо, як ідеться в заяві, емоційне висловлювання у таких випадках є природніми, але їх поява в медіа з поширенням перекручується та надає їм перебільшеного значення. Крім того, там закликали дотримуватись професійних стандартів, ретельно вивчати джерела, зокрема і при цитуванні іноземних ресурсів, достовірність походження будь-якої інформації, особливо пов'язаної з мобілізаційними процесами та військовими діями. У Нацраді також наголосили, що більшість повідомлень про неприємні факти приходять з соцмереж, де важко перевірити і сам факт, і тим більш обставини події, особливо з урахуванням активності ворога. Тому факт-чекінг є непорушною основою якісного інформування. Ворог чітко знає, чим менше українських бійців, тим ближче перемога Росії. Протистояти цьому можна лише поєднуючи зусилля народу, війська і медіа, а не протиставляючи їх одне одному. Нагадаємо, нещодавно Міноборони дали відповідь, чи можлива в Україні повністю добровільна мобілізація без участі ТЦК. Так, уповноважений Міністерства оборони з питань рекрутингу Олексій Бежевець у коментарі New Voice розповів, що ТЦК займається мобілізацією громадян, яка має елементи примусу. Водночас введена Україною пряма мобілізація передбачає добровільне бажання людини вступити на службу. За його словами, ТЦК опікується комплектуванням та соціальною підтримкою, а також виконують важливі державні функції. Навіть у разі реформування територіальних центрів комплектування за ними залишиться функція примусової мобілізації. Вони можуть бути реформовані, переформатовані, що завгодно, але ці функції все одно хтось має виконувати. Представник Міноборони наголосив, що процес мобілізації не може відбуватися на виключно добровільних засадах і все одно передбачає певний примус. Відповідно, не можна казати, що це замінить мобілізацію, сказав він. Мобілізація – там, де є елементи примусу адміністративного і кримінальної відповідальності. Це для тих, хто не усвідомив свій громадський обов'язок і, незважаючи на те, що повинен служити, не має відстрочки, бронювання і все інше. Тим не менше, ухиляється. Також нещодавно підполковник, старший офіцер командування сухопутних військ ЗСУ Павло Кишкар в ефірі «Апостроф ТВ» заявив, що демобілізація в Україні залежить від якості мобілізаційних заходів. І якщо здійснити кілька кроків, то можна навіть ліквідувати ТЦК. На думку офіцера, питання демобілізації в Україні буде розв'язуватися лише після того, як вдасться наповнити людьми діючі військові частини. Ще один аспект, який, на думку військового, наразі провалений державою, це комунікація з українцями, які перебувають за кордоном. За його словами, сотні людей за кордоном готові були б долучитися до війська, але для них важливо знати, які посади вони будуть обіймати та які навички від них вимагатимуть. Я знаю на практичній основі, скільки людей в Чехії перебуває, бо мав можливість туди поїхати з ними поспілкуватися.
Це сотні людей готові прийти до війська, але в чесну історію, тоді, коли знають, хто командир, яку посаду буде людина займати, які від неї вимагаються навички, знання, вміння. Ще одним фактором, вважає військовий, є необхідність збільшувати кількість та чисельність міжнародних чи інтернаціональних підрозділів. І саме виконавши всі ці кроки, можна буде говорити про ліквідацію ТЦК. Моє креативне мислення дозволяє сьогодні відверто говорити про те, що ТЦК можна ліквідувати завтра. Якщо ви запровадите цю систему, вони вам просто не потрібні. Щодо ТЦК, ну вони просто не потрібні. Мені числа не потрібні. А якщо я двома людьми замість 10 зможу виконувати цю бойову задачу? Ну, так, розумієте, да? Може ці 8 тоді хай в народне господарство краще йдуть і підтримують економіку. Крім того, варто нагадати, що днями із соцмереж стало відомо про кілька скандальних випадків, пов'язаних з ТЦК. Так, у Дніпрі виник конфлікт між генеральним директором компанії з виробництва металопластикових вікон СТЕКО Сергієм Полежаєм та представниками ТЦК ТСП. Про цей інцидент розповів сам бізнесмен. Так, 13 жовтня у мережі з'явилося відео, на яких зафіксовано, як Полежай стоїть перед представниками ТЦК та правоохоронцями. Під час розмови він грубо спілкується з військовими та вдається до нецензурної лексики. Полежай також різко висловився на адресу одного з військових. Ти мені будеш розказувати, як не себе вести, як розмовляти. Ще раз я повторяю, генеральний директор, де 1760 чоловік працює, а ти солдат, солдат, копає. Вранці 13 жовтня у своєму інстаграм Сергій Полежай виклав пост зі своїм баченням інциденту. У ньому він говорить, що гуляв парком, коли його зупинили для перевірки документів. Він хизується своєю поведінкою і продовжує образливо називати представників ТЦК. Після шквалу критики чоловік закрив коментарі на своїй сторінці в інстаграм. Я надав документи з оновленими даними. Повістку продовжено до 1 листопада. Але ці галімі чорти кажуть, у нього немає бронювання і він підлягає мобілізації. Полежай також розповів, що співробітники спецпідрозділу перевірили його документи, після чого, за його словами, вони послали представників ТЦК та супроводили його додому. Бізнесмен сказав, що поважає лише тих військових, які перебувають на передовій, але вважає, що людям, які займаються корисною діяльністю, зокрема виробництвом вікон, не потрібно заважати. У ТЦК вже також встигли прокоментувати інцидент. Військові заявили, що наразі проводиться правова оцінка дій бізнесмена, але навіть так вони можуть сказати, що вона була протиправною та ганебною. Йдеться про його ганебну публічну заяву, яка ображає і дискредитує військовослужбовців територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки та Збройних сил України в цілому. Громадянин Полежай на своїх сторінках в соцмережах особисто повідомив, що немає документів щодо бронювання на час мобілізації. Водночас він хизується своїм зневажливим відношенням не лише до військового обов'язку, але й до військовослужбовців, і не соромиться при цьому використовувати ненормативну лексику. Фактично, громадянин Полежай особисто підтвердив протиправність своїх дій. Крім того, коментар стосовно ситуації, що склалась, оприлюднили у компанії СТЕКО. У прес-службі компанії заявили, що ситуацію нібито спеціально викривили, то оприлюднили лише ту частину, де Полежай принижує військовослужбовців. За її словами, картина начебто не є повною, робити висновки не варто. Тому СТЕКО закликало очевидців надати повне відео, і це дозволить визначитись, хто саме зводить наклеп. Ми хотіли б підкреслити, що опубліковане відео не є повним, і контекст ситуації втрачений та викладений у вигідному для когось світлі. Ми закликаємо всіх, хто був присутній під час інциденту і має повну версію відео, надати її для відновлення справедливості. Раніше у мережі також опублікували відео з чорним автомобілем «Бентлі», який тікав від поліції, порушуючи правила дорожнього руху. Патрульні вимагали водія зупинитися, але він проігнорував вимогу, пришвидшився і продовжив рух. Згодом кермувальник зупинився, поліцейські з ним поспілкувалися. На водія склали адміністративні матеріали за порушення ПДР, незупинку на вимогу поліцейських, а також, оскільки водій мав ознаки сп'яніння, відмовився проходити медогляд у встановленому законом порядку. Попередньо зазначено, що за кермом міг бути Полежай. А от інший випадок стався у Полтаві. Так, відомий український блогер Ніколас Карма стверджує, що начальник Полтавського районного ТЦК приставив йому пістолети до шиї та почав погрожувати. Сталося це ввечері 5 жовтня під час конфлікту з кількома чоловіками. Про це блогер розповів на своїй сторінці в інстаграм. Блогер розказав, що під час запису інтерв'ю з людьми у Полтаві він почув, як група молодиків почала кричати «Зараз ми хайпонемо».
Згодом вони підійшли до нього і запитали про його ставлення до Збройних сил України. До ситуації, яка трапилася зі мною щойно. Чую, на фоні компанія людей зібралася, бухатирів таких, хлопаків здорових, які викрикають: «О, карма!» І там мати-перемати просто. Зараз ми хайпанемо. Хочу підмітити, що це все вони викрикували, виговорювали, не знімаючи на свою камеру. Після завершення мого інтерв'ю вони до мене підходять, кажуть: «Ми хочемо задати вам декілька слів». Я, звісно, відмовляюся, тому що я почув все, що вони про мене думають і говорили до, і я не хочу з тими людьми спілкуватися, щоб дати їм контенту. Питання їхнє звучить наступним чином: ваше відношення до ЗСУ. Я мовчу, вони мене далі знімають, потім знімають мого оператора. За його словами, момент з провокативними питаннями на камеру блогера не потрапив, адже апаратура розрядилася, оператор перепідключав обладнання. Карма каже, що спершу відмовився, втім, усе-таки відповів на запитання. Потім він хотів поговорити з чоловіком, який ставив йому запитання, на свою камеру, щоб були докази. Коли Карма підійшов до нього, інший чоловік підійшов до блогера ззаду і приставив йому до шиї пістолет. З'ясувалося, що питання ставив начальник районного ТЦК Олександр Логвиненко. Це підтвердили у самому військкоматі. Я сказав свою позицію, що я вважаю, що кожен повинен бути в армії або для армії. Все. Їм цього було мало. В цей момент мій оператор перепідключав апаратуру, тому що вона сіла. І, на жаль, цих моментів він не зняв. Але для того, щоб були певні якісь докази, я вирішив підійти до них, з ними поговорити на свою камеру. Коли я підійшов до цієї людини, я попросив, щоб він подивився на мою камеру, показав своє обличчя, тому що він сховав обличчя. Його друг підбіг до мене ззаді і приставив мені пістолет до шиї. Також він приставив пістолет очевидцям, які там були, я цих людей не знаю, вони просто це все спостерігали збоку. Карма показав кадри з невідомими чоловіками. Один з них прикривав обличчя рукою, а інший спалив свій пістолет на камеру. У коментарях мешканці Полтави упізнали у чоловікові військового комісара районного ТЦК Олександра Логвиненка. Стійте, ви підійшли, ось цей хлопчина підійшов, хайпує в Полтаві, так? Ні, ні, опустіть руку, будь ласка. Так не можна. Так не можна, що парень означає, йде гулять. Що ти що? Що ви робите? Що ви робите? Що, не знімай. Що ви робите? Не знімай. Ні, пустіть мене. Ні, пустіть. Що ви зброю на мене накидуєте? Покажіть, будь ласка, обличчя. Ви мене знімали без дозволу, покажіть обличчя. Ні, не знімав. Ні, покажіть обличчя. Ні. Покажіть обличчя. В Полтавському обласному ТЦК та СП вже встигли прокоментувати інцидент з блогером. Однак там мають свою версію подій. Так, у коментарі Суспільному речник Полтавського ТЦК Роман Істомін заявив, що ніякого конфлікту з боку представника ТЦК не було. Але блогер підбіг до нього зі спини, вхопив за плече та сам почав конфліктувати. Він, Олександр Логвиненко, помітив чоловіка, який підходив до жінок та задавав їм різні провокативні питання. У свою чергу він також вирішив підійти та задати два простих питання – ставлення до ЗСУ та до військової служби. При цьому він повідомив, що є офіцером ЗСУ. На відео це все є. Потім він підійшов, ніякого конфлікту з боку офіцера не було. Але блогер підбіг до нього зі спини, вхопив за плече та почав конфліктувати відверто, застосовуючи при цьому заходи фізичного впливу. Також він стверджує, що у представника ТЦК не було при собі пістолета, а предмет, яким він погрожував, був річчю, яка тільки схожа на пістолет. Правоохоронці вже перевірили цей предмет. Це не був бойовий пістолет, і загрози життю та здоров'ю блогеру не було взагалі. Поліція вже відкрила кримінальне провадження щодо конфлікту в Полтаві. Про це повідомили у нас поліції. Там заявили, що про події поліції стало відомо 6 жовтня із місцевих пабліків, де зазначалося, що між двома чоловіками та блогером виник конфлікт. У ході проведення першочергових оперативних та слідчих дій працівники поліції встановили учасників конфлікту. На даний час з ними проводяться слідчі дії. То що ви думаєте про такі вимоги від Нацради? Діліться своїми думками у коментарях. Дякуємо, що дивитеся нас. Нас з вами вже 230 тисяч підписників. Рухаємось далі, бережіть себе, на все добре.